кожна дитина отримає паспорт. У нас правова держава, влаштуватись на роботу без паспорта ніхто не може. Саме це була моя задумка, щоб кожна дитина зрозуміла, що є певні документи, які регламентують взаємостосунки в державі. Далі кожна дитина іде влаштовується на роботу. Чим більше майданчиків вона пройде, тим більше вона заробить грошей. Ну і, власне, потім, щоб вони розуміли, що кожна праця має оплачуватись. В даному випадку гроші, потім вони підуть в магазин і зможуть собі щось придбати. А що, є що придбати? Так, скоро там буде виставлятись магазин, і в магазині кожна дитина щось собі купить. Кожна дитина? Абсолютно, хто нормально працював. Сьогодні цій дитинці, наприклад, там 7-8 років, на наступний рік їй вже 9 чи 10. І цього року, тобто діти не встигають все одно пройти всі професії. І кожний рік вони просто так, минулого року я тут був, хочу вже щось інше спробувати. Або, наприклад, закріпитись в тому, що це мені цікаво дійсно. Тому, як показує наша практика, де в проєкті вже 5 років існує, дітям цікаво кожного року. Які професії ти сьогодні посетив? Може, мама? Поліцейський, пожарний, врач, да? Ти сьогодні лічив. Ребенку очень понравилось, потому что есть возможность почувствовать себя в разных профессиях, посидеть на машинах, что моему 4-летнему сыну вообще очень нравится. Все доступно, все очень приветливы, нет негатива. И приспособление под дрель, чтобы сверлить, не руками держать, а вот так. Вы такой профессии тоже обучаете, да? Это слесарь, слесарь. Который занимается этим делом. Который очень востребован, этих людей практически нету в Мариуполе. Почему? В чем причина? Причина? Зарплата низкая. Они есть. Но у них... работают на другой специальности. Дети, которые постарше, проходят здесь тестирование сейчас именно на профнаправленность. Детки, которые помладше, мы их знакомим с миром профессий в игровой форме. Поэтому здесь все дети разных возрастов, можно пройти экспресс-тестирование, даже можем сейчас вам предложить, соответствует ли ваша профессия именно выбранному вами направлению. Какой можно просто добавить профессию? IT-профессии не хватает. Дизайнер, бэкэнд, фронтэнд, маркетолог, этих проект-менеджер, то есть этих профессий тут не представлено. Было бы неплохо, конечно, и представить. Но в следующем году, думаю, пора. Надо обрывать, и она сало, мы не отрывали. Мы ждем дело друга. Этот скелет он используется при обучении студентов. Обязательно. Но столько внимания. Наш скелет не видел. Поэтому бедный не выдержал. Мальчик, потому что... Сейчас, подожди, мальчик, потом мы. Давно столько детей с родителями своими не видела в нашем городе. Поэтому очень приятно, что у нас проводятся такие мероприятия для наших детей и для их родителей. Те, що професій сьогодні тут понад 50, і це говорить про те, що все-таки певна активність є. І я дуже сподіваюся, що на наступний рік саме тут буде вже понад 100 професій, як у нас в середньому по всім містах.